Я спортив оператору кадр, а вам слабо? Історичне кіно. 17 століття, фортеця. Розпочалися зйомки. З усіма вже познайомився. В общем, весело. Перший раз себе відчув якогось такого заходу і відносно історичного, там, де потрібна дисципліна. Я як не саме дисциплінована людина. Трошки важко. Але воно того вартує. Насправді долучається до реконструкції, це прикольно. Чекайте скоро.